Трагічна аварія зі смертельними наслідками. У Новій Празі насмерть розбилися двоє мотоциклістів. Трагедія сталася пізно вночі у селищі Нова Прага Олександрійського району. На неосвітленій трасі вантажівка ДАФ і мотоцикл з двома людьми зіткнулися лоб у лоб. У результаті 22-річний водій мотоцикла та його 30-річний пасажир загинули на місці пригоди. Наразі обставини та винуватець ДТП встановлюються.